Це могила загиблого військовослужбовця Максима Козєва. Сюди щодня приходять його рідні, батьки та дружина. Привіт, синочку. Привіт, мій хороший. Привіт, зайчику. Маленький. Дина, моя сладка. Оксана Кузів – мати Максима. Жінка каже, син пішов на фронт з початку повномасштабної війни. Загинув військовий 7 липня на Бахмутському напрямку. Йому було 24 роки. Позивний у нього був Залізняк. В юності він багато читав. Книжка його була так, як настільна, Холодний Яр. І позивний Залізняк він собі взяв з тих подій, які відбувалися 6 років назад. Він то для нього було прикладом. І так склалися обставини, що він і попав служити в цю 93-ю бригаду. Ми постійно до нього приходимо, ми приносимо йому їсти, приносимо пити. Пишемо йому смски в телефоні на номер. Для нас він не помер, він для нас завжди буде живий. Дружина Максима Олена Кузів розповідає, з чоловіком познайомились у громадській організації «Сокіл». Туди Максим вступив у 15 років. За словами Оксани Кузів, в організації проводив вишколи та був головою Тернопільського обласного осередку. Особливо його риса – він вмів збирати людей навколо себе, причому дуже різних. Коли ти якось з ним спілкуєшся, він виділяв якийсь позитив, віру в себе. Я не знаю, він міг розговорити навіть саму скромну людину, яка не дуже сильно любила спілкуватися. Зазвичай, коли я приходжу сюди, мені сумно. Розказую йому якісь смішні історії, щоб йому теж не було сумно. На могилу Максима рідні поставили символічні для нього речі. Це маленька собака Максима, Ніка, яку він сам приніс додому. І, в принципі, вона зараз живе з батьками Максима. Машинки. Одна з гербом 93-ї бригади. Це його бригада. Машинки через те, що він обожнював машини, великі машини, потяги, всякі ці електрички. Його ще мама в дитинстві водила дивитися на ці всі електрички. Одружилися Олена та Максим 12 червня цього року, а через місяць боєць загинув. Олена каже, після загибелі чоловіка зробила таке ж татуювання, як було в нього. Тепер вже є парне татуювання. Він набив це татуювання перед нашим розписом, а я вже набила після його смерті. Карабіни, бо він займався туризмом, а два карабінчика, бо якби ми пов'язали своє життя. Це перстень його. Ввійшли на день народження, і там був цей перстень. Він на мене великий, бо в нього трохи були великі пальці, ні на один не налазить. Ось, тому я його ношу отак. Це перстень з його бригадою. Вдома в кімнаті Максима рідні зберігають пам'ятні про нього речі. Серед них – нагороди. Максим був нагороджений Золотим Хрестом за сприяння обороні Києва, тоді, коли він на другий день поїхав, після початку повномасштабної війни. Ця нагорода Ярослава Стецька, наскільки мені відомо, то це найвища нагорода в Тернополі. Максима неї нагородили після поранення. Ця нагорода – це почесний громадянин Тернополя, вже, на жаль, посмертно. Це Нікуся, любима собачка нашого Максимка. Коли він був маленький, він її приніс. Їй було тільки місяць, вона не вміла ще добре ходити, падала з ноги на бочок. І так вона виросла з Максимком, їй вже 13 років. У нас лишилася пам'ять ще й така про Максимка, собачка. У своїй кімнаті Максим повісив грамоти зі змагань. Він був кандидатом в майстри спорту зі спортивного туризму, розповіла Оксана Кузів. В нього був потяг от до такого, до дії якоїсь. От він тим туризмом займався, тим вишколами займався. І він хотів продовжувати. То він поступив в інститут вчитися теж по спортивній тій. І все казав, мам, я буду міністром спорту в Україні. У мене біль переважає ще ту гордість. Ми ще не можемо. В першу чергу дитина загинула, а потім вже герой. Мамою героя це не так просто бути. Але він такий був, що дійсно ним можна гордитися. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.